Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. Дивіться, що я роблю. Кидаю сніг, і він розлітається як феєрверк. Чесно, це можна зробити будь-де, де є зима. Але я обрала для цього дуже особливе місце. Позаду мене пам'ятник Ісусу Христу, який височіє над містом і ніби обіймає його з цієї гори. Його встановили як символ захисту і благословення. І звідси відкривається просто неймовірний краєвид. Усе місто як на долоні. Це одна з найвищих статуй Ісуса в Україні. Близько 12 метрів. Статуя в Трускавці створена за зразком знаменитого Христа Спасителя в Ріо-де-Жанейро, висота якого майже 40 метрів. Фактично, це менша версія світової ікони. Встановили й освятили статую у Трускавці у 2020 році. Якщо ви опинилися у Трускавці, це місце обов'язкове для відвідування. Тут неймовірно красиво. І навіть звичайний сніг перетворюється на справжнє диво. Наступний пункт нашої подорожі – це бювет мінеральних вод номер 1, саме серце Трускавця. Я зараз спускаюся сходами. І якщо чесно, тут виглядає як у фільмі. Вечір, ліхтарі, сніг всюди, просто гори і мороз такий, що аж щоки щіпає. Але я йду не просто гуляти, я йду пити Нафтусю. Так, ту саму воду, якій тут навіть пам'ятник поставили. І знаєте, я теж спочатку думала, вода і вода, а потім почала читати наукові дослідження і трохи здивувалась. Нафтусю серйозно досліджують вчені вже більше 100 років. Ще в 19 столітті лікарі в Трускавці помітили, що вона допомагає людям із нирками. В 20 столітті її вже вивчали системно. Я вже заходжу в бювет, набираю воду. Смак дуже незвичний, трошки з характером. Так пахне нафта. Власне, тому й така назва. І це нормально, бо вона жива. І її властивості зникають буквально за кілька годин. Тому її п'ють тільки тут, прямо зараз. Я випила і виходжу назад у мороз. На вулиці мінус 13, холодно, але сніг тут просто ідеальний. Я не втрималась і ліплю маленького сніговичка. Дивіться, який він крихітний і милий. Рукавиці вже мокрі, пальці мерзнуть, але це так весело, що взагалі не хочеться зупинятись. І от стою я тут з червоним носом, зі снігом на рукавицях і думаю, може секрет цього місця не тільки у воді? Отак, Нафтусі працює, це підтвердили дослідження. Але відчуття, заради якого сюди приїжджають, це щось більше. Це спокій і умиротворення. А ще багато різних розваг, на які вдома завжди не вистачає часу. Взимку тут мороз, чистий сніг, тиша. А ще цей маленький сніговичок на лавці. І тобі просто добре. І чесно, заради цього настрою сюди варто приїхати. У бюветі номер 1 відкрився нещодавно музей української майоліки, в якому представлені вироби з різних куточків нашої держави. Чесно кажучи, я не очікувала побачити у бюветі музей. Я в Трускавці далеко не вперше. Раніше тут його не було, а тепер ти приходиш пити воду, а потрапляєш у світ кераміки і майоліки. Дивіться навколо – тарілки, вази, глечики. І кожна річ ніби маленька історія. І давайте швидко розберемося. Кераміка – це все, що зроблено з глини і випалене. А майоліка – це вже кераміка з апгрейдом. Її покривають білою глазур'ю, розписують яскравими фарбами і ще раз запікають. І саме тому вона така яскрава, блискуча і виглядає навіть через багато років як нова. До речі, глазур після випалу стає схожою на скло. Тобто ці тарілки буквально з запеченого скла і глини. А тепер дивіться, як відрізняються різні регіони. Наприклад, косівська кераміка. Її дуже легко впізнати. Зелений, жовтий, коричневий і багато сюжетів. Люди, коні, сцени з життя. Вона ніби як комікс. Тільки на тарілці. А напишіть мені у коментарях. Ви пам'ятаєте, що я вже показувала її вам в Коломиї? Хто дивився, ставте плюсик. А хто не дивився, біжіть швиденько дивитися. Посилання у описі. Зовсім інший стиль. Опішнянська кераміка виглядає спокійніше. Менше яскравих сюжетів, зате більше форми, фактури і відчуття живої глини. А ви знали, що інколи майстри спеціально залишають сліди рук? І це вважається ознакою майстерності, а не недоліком. А ще тут є васильківська майоліка. Це вже святковий варіант. Яскраві кольори, птахи, квіти, орнаменти виглядає як щось казкове. Тобто, якщо дуже просто. Косів – це історії, Опішня – це форма і традиція, Васильків – це декор і настрій. Дивовижно те, що деякі такі вироби можуть пережити своїх власників на сотні років. Тобто це не просто посуд, це майже про вічні речі. Але найцікавіше це те, що це все знаходиться прямо тут, у бюветі, в одному місці, вся країна в одному залі. Отак прийшов пити Нафтусю і одночасно дивишся на мистецтво. І це дуже незвично.
незвично, бо тут лікує не одна вода, тут ще й естетика працює. І якщо чесно, сюди хочеться повернутись не тільки за нафтусою, а й просто, щоб ще раз усе це роздивитись і отримати нові враження і гарний настрій. Бо тут щоразу можна розгледіти щось нове. На площі біля бювету в Трускавці є ще одна визначна пам'ятка – голуби. Взимку вони настільки голодні і безцеремонні, що якщо у вас у руках є хоч щось їстівне, вони миттєво вас оточать. І повірте, ви виглядатимете як та тітонька з фільму «Сам удома 2». Але якщо серйозно, голубів краще годувати правильно. Можна зерно, пшеницю, насіння, крупи. Не варто хліб, солоне, смажене і будь-яку людську їжу, бо для них це шкідливо. Тому якщо вже годувати, то з користю, а не просто аби що скинути. А тепер те, що неможливо забути. Дельфіни! У дельфінарії в Трускавці вони не просто виконують трюки. Вони радують кожну клітинку дитячого організму. Подивіться на них уважно. Ця легкість, ця точність, ця гра. Ніби для них це радість. Дельфіни – одні з найрозумніших істот на планеті. Вони мають імена, пізнають себе в дзеркалі, навчаються і довіряють. І саме довіра тут головне, бо без неї не було б нічого з того, що ви зараз бачите. А тепер зверніть увагу на одного з них, найменшого. Тут є дельфін, який народився під час ковідного карантину. І він особливий, бо навіть вирісши, він не перестав бути дитиною. Йому досі хочеться гратися, пустувати і ловити цей момент. І, можливо, саме тому він виглядає найщасливішим. І знаєте, що найцікавіше? Дивлячись на нього, ти раптом розумієш, ми інколи забуваємо робити те саме.
після всього, що ми сьогодні побачили, Трускавець відкривається інакше. Це не просто курорт, це місце, де лікує не тільки вода, а ще й емоції та моменти, і відчуття, які залишаються з тобою довше, ніж будь-яка поїздка. Я вам показала далеко не весь Трускавець. В мене є вже про нього відео на каналі. Посилання будуть у описі і обов'язково з'являться ще, адже це дуже гарне місто. Якщо вам відгукнулося, значить це було не дарма, і мені вдалося передати настрій, який залишається після відвідування цього містечка. Напишіть у коментарях, що вам запам'яталося найбільше, і підписуйтесь на канал Дракон летить завжди вперед, бо ми ще точно полетимо вперед. До зустрічі! Всім бай-бай!